Ткач, розвітають брати Грачі, Орест Ткач і Володя Андрієв. Від вашої області, поїхали! Зразу з культурної столиці, некультурні хлопці. Ви знаєте, буває деколи ну, такий хороший настрій, що його просто нереально спортити. Випадок на вулиці. Що саме широкий чи що? Бабка, яка ніколи не виключала світло в хліві, ніколи не мала поросят, бо свині при світлі встидаються. Ви знаєте, нічого не буває таке надоокучливе, як це голуб біля ларька з хот-догами. Що звідси? Добрий день, дайте мені, будь ласка, хот-дог. Да, з двома сосисками. Моркви дайте ще. Да, і капусточки дайте ще. Але без кукурузи. Коли Василю Ростюку в вагоні плацкарті стає холодно, він накривається верхньою повкою. Така людина є в кожному дворі. Приятно, Орст. Здорово. Здорово, братан. Здорово. Рішив, коротше, спорт – це головне. Ти що маєш? Записався Вася в качалку. Качалку? 3 години вже ходжу в качалку. Трогай біцуху. Тверде, як кабачок навесні. Старші навчали, це не. Качелька! Качелька! Давай, бий присуху, давай. А тут дівчат багато. Давай, бий присуху, нормально. Точно, ти готовий? Давай, давай. Готовий? Да. Во, що сталося, Вовочка? Прямо між кубики зарядив. Гуцульські діти-садісти надувають жаб трембітою. Ви знаєте, зараз дуже модно там святкувати день народження десь в клубах там. А уявляєте, є люди, які святкують день народження в поїзді. Орест! З днем народження, братішка! День народження? Слухай, во, ауто тяжко пити в поїзді! Та чекай, він зараз ще тронеться! О, да. Red Bull надає крила, Кличко надає врило. Навіть такі люди бувають в магазині. Доброго дня. Добрий день. Дайте мені, будь ласка, хліб. Хліб. Хліб, хлібусик, хлібунярчик, хлібунярчик. І майонез. Майонез. Майонезунчик, майонюнчик, майонезусічок. Також сердельки. Сердельку. Серделюбасики, серделюнчики, серделюпунючки. Слухайте, що ви конкретно від мене хочете? Ласки, ласочки. Для наступного номера нам треба бармен. Давайте поаплодуємо. Оплески бармену. Повищимо його. Одним словом, така людина є на кожному святкуванні. Дивимось. Спорим, що я зараз ту фляшку від шампанського за 100 баксів собі на голові розіб'ю. Та ні, я вірю, то свято, то не надо. Що ти бикуєш, що на твою голову? Та ні, то не треба, то все нормально. Я окей, нема мови. Та свято, то не треба. Та ти що? Та ні, не треба. Все, давай без грошей. Такого просто? Та ні, не треба, все, то я повірю, все. Та то є святе діло, як спориш. Все, давай. Слухай, але твоя дівка обізбашена. Дівчата, ця зима була надзвичайно слизькою. І так уявіть собі, дівчина на отакенних каблуках іде по слизькому тротуару. Дурачок!
Закінчити хотілося б такими словами. От нас завжди поділяють на Захід, на Схід, Львів, Київ, Донецьк. Дівчата, навіщо ділитись? Давайте розмножуватись. Дует брати-грачі Орис Ткач і Володя Андрій.